Українська морська партія Сергія Ківалова втілює мрію одеситів про місто, яке стане зручним для всіх городян. Два тижні тому депутат міськради від Української морської партії Андрій Неугодніков зустрівся із мешканцями Світлого провулка 14, щоб обговорити побажання місцевих жителів про благоустрій двору. Чинна влада про свою обіцянку відновити територію забула, постійно відкладаючи не таку вже й складну справу в довгий ящик. За два тижні на місці розбитого асфальту і старої скриплячої бойдалки з'явилися нові лавки, доглянуті клумби і сучасний дитячий майданчик. Відкриття оновленого майданчика і прибудинкової території на Світлому провулку відвідав почесний громадянин міста Одеса та Одеської області лідер Української морської партії Сергій Ківалов. По цьому адресу, переулок Світлий, 14, ми провели благоустройство двора. И двор кардинально поменялся. К счастью, ситуация изменилась. Жители очень довольны, потому что придомовая территория просто изменилась. Изменилась в лучшую сторону. И параллельно мы еще сделали детский спортивный комплекс. Хто, як не місцеві жителі, знають про основні проблеми і больові точки міста. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов вислухав кожного одесита і поділився результатами виконаної роботи за останні декілька років. Мы создали университетскую клинику, и все, кто сегодня мы обслуживаем, в первую очередь близлежащие дома, Приморский район, кто-то приходит из других районов, но мы бесплатно оказываем им помощь в отношении борьбы с коронавирусом. Город закупил 2000 тестов, а мы закупили 10 тысяч и потом еще 5. Українська морська партія протягом багатьох років реалізує десятки успішних соціальних проєктів. Одним з найважливіших пунктів завжди була і юридична підтримка. Безоплатну правову допомогу отримали вже понад 200 тисяч громадян. Ми соціальну програму, яку вводимо, от безплатна юридична клініка. Казалось би, коли ми її організовували, говорили, що вибори закінчаться, і юридичної клініки і консультації не буде. Некоторі судили так, що обычно перед виборами відкривають на 2 тижні консультацію юридичну. Закінчились вибори і убежали всі. Нікого не бачиш, ні того консультанта, ні депутата. Тому у нас несколько другой підхід. Мешканці будинку в Світлому провулку більш ніж задоволені результатом. Після довгих років порожніх обіцянок у одеситів нарешті з'явилося зручне місце для відпочинку. До того, как построили, здесь был потрескавшийся асфальт, которым в темное время суток можно было запнуться и убиться. Сейчас, ну, сами видите, что аккуратная плитка. Важен конечный результат. Мы имеем хорошую площадку, идешь, не боишься споткнуться, не боишься упасть, удобные места. Ну, как для жильцов, я считаю, что это очень хорошо сделано. Дай Бог, чтобы людей хватило ума и совести сохранить это надолго. И очень хочу пожелать успехов Сергею Васильевичу. Мы их будем за них голосовать, мы их выберем. Дай Бог, чтобы их поддержали. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов, поспілкувавшись з городянами, загострив увагу на проблемі вивозу і переробки сміття. Впевнений, що негайно для Одеси проблему можна вирішити. Власті городської сьогодні вигідно збирати людей огромні суми за вивоз мусора. Це проблема номер один. Її все одно потрібно вирішити. Нам потрібно вирішити проблему з мусороперерабатуючим заводом. Перше, що ми зробимо, я подчеркиваю, будем строить завод. И в течение 3-4 лет построим завод и забудем эту проблему. В Українській морській партії є фахівці в різних галузях, які знають, як швидко і ефективно вирішувати ті чи інші проблеми. Поліцила готова відроджувати колишню славу Одеси і брати відповідальність перед своїми виборцями.